Я родилась на світ Божий, як падав сніг з неба. І мені сказав Всевишній, вибирай, що треба. Ось і вибрала собі ідею потрібну. Рідну мову і молитву, і Україну рідну. Це уривок вірша Стефанії Новацької з її книжки. У ній жінка написала про своє життя, зокрема про те, як допомагала українській повстанській армії. Пригадує, тоді їй було 14 років. Організатор прийшов і каже, зорганізувалася вже по всіх селах. Каже, ми будемо боротися за свою державу Україну. Я твоїх хлопців Михайла і Стефу, я вже записав. Стефанія Новацька була зв'язковою, готувала повстанцям їжу і передавала листи. Якщо не погодувати повстанця, то він і воювати не буде. Наша зброя була головна, щоб їх забезпечити одежею, продуктами. Так жінка познайомилась і зі своїм майбутнім чоловіком Григорієм. Він був повстанцем і одного разу, пригадує, ховався у них вдома. Кругом хату обступили, чую мама, ай, плачуть, руська бандюга. Каже, де бандюра, де скрон? Ми не знаємо, там вдарив мене тим шпатиком кілька разів на язі. І тоді маму вкинув на той, став маму копати. Григорія знайшли і ув'язнили в Норильську на 11 років. А згодом репресували і Стефанію. Вона провела у засланні 4 роки. Знущалися. Мали право, вони навіть мали право за якесь порушення. За що нам вбити в будь-який час? З того часу пройшло понад 70 років. Жінка розповідає, не думала, що знову застане війну, але теперішні події зачепили і її сім'ю. Зараз країну захищає один з її онуків. Скромний, ніхто до душі прикладає. Нідіч мені хто такого не має. Щоб відволіктись від новин, Стефанія Новацька працює. Жінка приходить до місцевого пам'ятника борцям за волю України, доглядає клумбу біля нього, а заодно молиться за мир та українських воїнів. Я вам скажу правду, я дуже ночами не можу спати. Там все зруйнували, там загинули хлопці, там везуть. А мені серце жаль розривається. Незважаючи на усе пережите і те, що відбувається зараз, жінка каже, вірить у те, що Україна переможе. Її скресали, як майже донет, але Україна буде. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.